Україна – фортеця Європи, а США допоможуть її захистити. Державний секретар Сполучених Штатів Майк Помпео у Києві зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Говорили про захист України від російської агресії та інвестиції в нашу державу. Помпео також зустрівся з міністром закордонних справ Вадимом Пристайком та міністром оборони Андрієм Загороднюком. Говорили про військову допомогу для української армії. Чим запам'ятався візит держсекретаря до України, розповість Владислав Стужук. Американська делегація передусім вшановує загиблих українських військових. Разом з міністром закордонних справ Вадимом Пристайком та митрополитом Епіфанієм держсекретар Сполучених Штатів Майк Помпео покладає квіти до стіни пам'яті біля Михайлівського собору. З предстоятелем Православної церкви держсекретар обговорив репресії, яких зазнають українські віряни на окупованих територіях. На думку президента Володимира Зеленського, США варто залучити до звільнення окупованих Криму і Донбасу. Вдячні і за вашу особисту, тверду і непохитну позицію щодо війни на Донбасі та незаконної анексії Криму. Сьогодні я висловив надію, що Сполучені Штати Америки будуть більш активно залучені до процесів мирного врегулювання на сході України та деокупації Криму. Цим буде займатися новий спецпредставник Держдепу по Україні. Його, а також нового посла Сполучених Штатів мають невдовзі узгодити. Тим часом Майк Помпео запевняє, США не покинуть Україну наодинці з ворогом. Ми повинні знати, що Україна є важливою країною. Це не просто географічне місце у Європі, це фактично фортеця. Український народ прагне свободи. За це на Донбасі вже віддали життя 14 тисяч українців і дуже багато поранені. Сьогодні я несу чіткий посил. США бачать Україну, яка бореться за свободу проти тиранії. Боротися проти російської агресії президент Зеленський планує сучасною американською зброєю. Конгрес виділив для цього рекордні $365 мільйонів. Україна готова розвивати нові форми партнерства зі Сполученими Штатами Америки у сфері безпеки. Це підтверджує перший в історії контракт на пряму закупівлю протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Мова велась і про посилення ВМС України завдяки катерам класу «Айленд» та зміцнення протиповітряної оборони України, де ми готові розглядати опції закупівлі необхідних озброєнь. Про зброю та безпеку говорив Помпео із міністром оборони Андрієм Загороднюком. Каже, спільні навчання в новому році продовжаться, а Україну, як і раніше, чекають в НАТО. Надалі співпрацювати на міжнародних майданчиках домовився очільник Держдепу з Вадимом Пристайком. Російські провокації каратимуться американськими санкціями, зауважив Помпео. В липні 2019-го ми затвердили Кримську декларацію, де чітко вказано, що Крим – це частина України. Сполучені Штати ніколи не визнають спробу Росії анексувати Крим. Разом з Канадою та Євросоюзом ми впровадили санкції проти Росії за напад на українські кораблі в Керченській протоці та просунули санкції проти Північного потоку-2. Крім підсилення обороноздатності України та боротьби з корупцією, говорили про інвестиції. Також готується новий контракт на закупівлю американських локомотивів для Укрзалізниці. Вже завтра держсекретар США Майк Помпео зустрінеться з білоруським президентом Олександром Лукашенком у Мінську. Наступні в його турне – Узбекистан та Казахстан. Владислав Стужук, Максим Кондратенко, Заман, АТР.